СБУ викрила агента ФСБ, який допомагав ворогу сформувати власну агентурну мережу на Харківщині. А зрадником виявився в'язень з місцевої виправної колонії, який невдовзі мав вийти на волю. Для виконання цього завдання окупанти залучили свого агента в'язня з місцевої виправної колонії, який невдовзі мав вийти на волю. За вказівкою ФСБ, фігурант вербував інших засуджених, у яких також закінчувався термін покарання. Після виходу з тюрми вони мали роз'їхатись по Харкову та прикордонних селищах регіону і встановлювати геолокації українських блокпостів та укріпрайонів. Встановлено, що ув'язнений був завербований ФСБ, коли у 2012 році відбував строк на тимчасово окупованій частині території Луганщини. До початку повномасштабного вторгнення РФ його перевели до виправної колонії на Харківщині як мешканця підконтрольної території України. Перед етапуванням він отримав інструкції від російської спецслужби щодо проведення розвідувально-підривної діяльності. Слідчі Служби безпеки України повідомили російському агенту в'язню про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада.